Михайло, вітаю тебе у нашій студії. То й традиційно розмовляємо про історії українців у Польщі. То розкажи свою історію, звідки ти приїхав і як ти зустрів ту новину, що в Україні почалася війна? Дякую за запрошення, всім доброго дня. Я зустрів війну вдома в Україні. Я тоді той ранок пам'ятаю, як нині. Я готувався до школи йти. Ну і мені дзвонить мама з роботи. Війна почалась, ніяка школа. Я думаю, яка війна? Що за війна? То до мене приходить, завжди кажуть, що ми не розуміли, що робити, що буде далі. От так, таке відчуття. Ось таке було відчуття, що, а що далі? Що робити? Так. І як ви вирішили, що треба все-таки їхати в безпечну Польщу? Ми вирішили з мамою. Я до того ще мав вчитися тут, у Бедгощі, в університеті економіки. Але зрозумів, що економіка – це не моє. Далека від мене. Моя справа – це лікарство, дизайн одягу. В майбутньому я хочу поступати на дизайнера одягу. І ви так приїхали до Ополя? Так. На запрошення однієї знайомої. Якою була ця дорога до Польщі? Чи було страшно, чи важко? Було страшно і водночас важко. Важко залишати, думаючи всіх, тата. Та то більше ще було розлучитися ніби з ляльками. Так, думаєш, ну як? Тут вдома, бачу, когось бракує, тут треба доробити когось, тут ще чомусь треба поправити якісь. Було тривожно, водно їхати. Ти залишив в Україні більшість? Залишив всі в Україні. І скажи, от коли ви приїхали, як вас прийняла Польща? Творчість мене рятує від цих всіх жахіттів, що зараз російські орки роблять з українським народом. Також у мене більшість ляльок – це історичні постаті йдуть, які мали великий вплив на політику, історію. Я знаю, що ти і волонтерством займаєшся. Так, займаюся. От розкажи про це. Дуже багато робить Оля Чернецька. Я бачу, скільки вона робить. Ми з Олею познайомилися, наші знайомі їх познайомила. Нас з нею і бачу, що вона дуже допомагає українській армії. Це стає щира подяка. Бо якби не помагати би було, війна би була тут, прийшла би до Польщі. Вони би не зупинилися, російські окупанти на Україні. Розкажи, що ти робиш там? Сітки плетеш? Сітки виплітаю. Я привіз таку, ну, ніби як Оля каже, нова технологія. Є і краща за плетінням. Що просувати, так, ми ж переплітати. Що більше вона краще криє. І тепер всі хочуть сітки робити так, бо як я показав. Розкажи про свою пасію, як це називають поляки, так, про ляльки, скільки ти їх вже створив, на яку тематику. Ой, займаюся лікарством вже більше 5 років. Починалося все те, що я робив. Я маленькі ялинкові прикраси. І я робив таких ангеликів, вони дуже подібні до лялечки. Такі рученьки маленькі, ноженьки, головонька. І так подумав, а чому би не зробити на такого великого янгола? Ну, мені вдалося. Місяць я промучився з ним. Після того була велика пауза в лялькарстві на пів року. Після того я сказав мамі, що давай купуй тканини, і я буду робити ляльки. Спочатку, не скриваю, всіх майстрів не вдаються ляльки. Пізніше вже так. Найбільш набираюся досвіду, техніка вдосконалюється самої виготовлення ляльки. І кращі образи, чим далі. Мій перші ніби ляльки не були такі дуже. Але перші ще лялька дуже вдалася мені гарною. І розкажи про ці образи, бо я бачу тут і Туреччина представлена, і Індія, і Україна. Це не тільки лялька, це ще історія. Так, історія. Ну, робив я спочатку з історичної, почав щось. Мама не шла тканину чудову таку, як на індійську була. Ну, я зробив індійську. Назвав його Мумтаз Махал. Такий є пам'ятник вічної любові Індії. Ну, історія також. Перевершує Ромео і Джульєтту. Туреччину все почалося з Роксолани. Не нашої українки, яка була... потрапила в гарем і там змогла виборотись, від де чоловіки підкорився жінці. Вона не єдина султана, хто має українське коріння.
Так, я казкових дуже багато персонажів роблю, бо може на казці фантазія розгулятися. Ну, ще я знаю, що твої ляльки можна побачити не тільки там на сторінці у Фейсбуці, так, а ще й на міжнародних виставках. Так, от, з народними майстрами мої ляльки були у Страсбурзі, в Раді Європи, у Ерфурті в Німеччині. Ну і планую десь далі їхати. Ще ніби організатор цього ніби так проекту не оприділилася, котру країну далі. Тебе такий стиль незвичайний, так? Так. Він оригінальний дуже. Так, моя фішка в тому, що мої ляльки мають обличчя. Інші майстри роблять хрести, сакральний хрест, який має значення. А я роблю з обличчям. Мені щось здається, що лялька, як має обличчя, вона більш так, як до людини. Має риси людські. Більш така постать правдивіша. Чи плануєш, може, в Ополі десь показати свої ляльки? На майбутнє планую. Але поки ще нема тої кількості, якої потрібно для самої виставки. Тобто із часом ополяни побачать так твої ляльки. Потім на завершення подарувати Радіо Ополі ось таку ляльку індуску в національному одязі. Сарі. Неймовірно. Дуже дякую, дуже приємно. І вона в таких блакитних кольорах, якраз як так Радіо Ополі. Дуже дякую. І дякую, що ти прийшов і поділився своєю. Дякую за запрошення.